Андрій Дем'яненко перехворів гепатитом С. Каже, вилікувався за 3 місяці. Такі передачі вірусного гепатиту С, вони подібні до ВІЛ-інфекції. Вони передаються таким же чином, це статевий шлях передачі через кров від мамочки до дитини. Спочатку нічого не болить, потім стан хворого погіршується з часом. Це буде стомлюваність, біль в підребір'ї, втрата ваги, втрата апетиту, нервозність. Перш за все треба прислухатись до лікарів, лікарі будуть говорити, що робити далі. І люди сьогодні навіть безкоштовно вони можуть вилікувати гепатит С. Обстеження на всі вірусні гепатити А, Б, С, Д і М безкоштовно роблять в обласній інфекційній лікарні, розповів її директор Михайло Поляк. Наразі у закладі на обліку 1805 хворих. Для лікування отримують ліки безкоштовно. Із них на хронічний вірусний гепатит 839, хронічний вірусний гепатит С 966, хронічний гепатит Б плюс Дельта 82 хворих, хронічний гепатит Б плюс С 40 хворих і хронічний гепатит Б плюс Дельта плюс С – це 5 хворих. У обласній клінічній інфекційній лікарні працює центр, амбулаторний прийом, де можна звернутися будь-якій людині чи за направленням сімейного лікаря. Ми консультуємо, обстежуємо. З понеділка по п'ятницю з 8 до 15 годин регулярно тут можна проконсультуватися у лікаря щодо проблем із вірусним гепатитом. Директорка обласного центру громадського здоров'я Вікторія Білак-Лук'янчук розповіла, від гепатиту Б є вакцина. Вона дає імунітет до 30 років. Вірус, перебуваючи в організмі людини, він довгий час не видає себе ніяким чином. Тобто людина інфікована, певні процеси запускаються в організмі, людина стає джерелом інфікування для інших людей, не знаючи про це, і таким чином іде неконтрольоване поширення вірусу. Лікування від гепатиту є, але, на жаль, елімінувати повністю і вилучити інфекційний агент з організму неможливо. На жаль, вакцинації від гепатиту С на сьогоднішній день ми не маємо, але існують ефективні ліки, які дозволяють за достатньо короткий термін, 3-6 місяців, елімінувати збудника, тобто людина повністю виліковується від цієї проблеми. Тест на виявлення вірусу гепатиту в організмі можна зробити у свого сімейного лікаря. У гарантований пакет послуг надання первинної медичної допомоги входить скринінгове тестування швидкими тестами на гепатити Б і С. У кожній амбулаторії, у кожного сімейного лікаря ці тести є. Ми активно тестуємо або за зверненням самого пацієнта, що він бажає протестуватися, або за показами лікаря. Тобто лікар визначає, що даного пацієнта треба протестувати на гепатити Б і С. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.